би міг викопати якусь рослину, котра мися не любить. А на оріхи... Не, зомбі просто йде руно і їсть, що він перше знайде. Просто оріх, він такий міцний, аж його зомбі буде дуже довго їсти. І за той час ти його годен розстріляти своїми юнітами. Здоров, сусід. І це другий персонаж Бавки. Дейв його звати, кіт що. Айно, є онлайн-карта з тривогами, поразникав. А не можеш їсти мозок, їж горіхи. Кажу, то ж горіхи на мозок помагають. Добре. Сись каже звати його Збісний Дейв. Або я можу кликати його просто Збісний Дейв. Добре. У нього сюрприз. Або раз тобі треба навести порядок у себе в городці. Добре. Вихуснуй аршів, бо викопати сесі косиці. Добре. Сяк. Шкода. Нащо ми їх викопав? А тепер сюрприз. Ми бавимо боулінг. Ага. Бери оріх. Нащо я кладу оріх у твої руки? Бо я збісний. Люблю цього персонажа. Ну, тепер йдемо бавити боулінг. Так, туйка у мене йдуть карти з оріхами.